Україна не повинна існувати. Колишній член Компартії на Львівщині вихваляв війну Росії проти України і ностальгував за колишнім СРСР. До прихильника «Руского міра» навідалася СБУ. За даними Служби безпеки, колишній секретар регіонального комітету комуністичної партії поширював ворожу агітацію у забороненій соцмережі «Однокласники». На своєму особистому акаунті він підтримував агресивну політику Путіна, називав Україну «Малоросією», а Львів – «Львівською федеративною республікою». А для конспірації створив декілька фейкових акаунтів, які використовував для подальшого поширення антиукраїнської пропаганди. СБУ вже затримала колишнього комуніста у Львові і оголосила йому підозри аж за 5 статтями. Матеріали його справи скерували до суду. Чоловіку загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.